Появилась информация о том, что уже утверждено лого на День памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Сейчас попрошу режиссеров, они, возможно, нам его покажут. Если вот это новое лого, которое в участии которого, в разработке которого участвовал Алим Алиев, правильно я понимаю? Расскажите, що це за лого, в чому його новизна? Власне, ми бачимо, що це стилізована кримськотатарська тамга, стилізована в формі залізничних колій. І ми вирішили взяти його і зробити абсолютно простим в читанні. Людина, яка бачить його, розуміє, про що це. І невеличка кількість тексту різними мовами. І я сподіваюся, що це лого буде уніфіковане, використовуватись в всьому світі до 75-х роковин геноциду кримськотатарського народу.